Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про зміну клімату та роботу синоптиків. З нами у студії Василь Гринчак. Василь Гринчак – начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології. Освіта – Київський національний університет імені Тараса Шевченка. За фахом – географ. Одружений. Хобі – літня риболовля. Василь Васильович, радий вітати вас у нашій студії. Ну, власне, холоди цього року, як і минулі роки, вже декілька років ми таке спостерігаємо, прийшли лише у січні, в середині січня. Про що це може говорити? Це зміна клімату, що, власне, зима вже не є зимою у тих рамках, в яких вона прописана, що називається в календарі. Як це? Здравствуйте, Андрій. Радий, що ви мене запросили. Дійсно, останніми роками, останніми навіть десятками років в нас зими такі м'які, порівняно теплі, хоча в кожну зиму бувають температури мінус 15 і мінус 20 і нижче при заходженні холодно-арктичного повітря, при дії сибірських антициклонів взимку. Але останніми роками зими теплі. Зима 2019-2020 взагалі у нас порадила тим, що вона практично була відсутня. В цьому році, да, в зв'язку з заходом холодного арктичного повітря, у нас таке різке зниження температури повітря. В нічні години в області температура опускалась до 23 градусів морозу. За минулу добу, до речі, середньодобова температура була мінус 16, що нижче норми на 11 градусів. Тобто, ну, тобто достатньо, вже декілька років такого не було. Да, достатньо точно, сильні, да? Морози, і декілька років такого не було, але загальна тенденція клімату до потепління, загальна тенденція до збільшення середньорічних температур за рахунок, в тому числі, і теплих зим. Починаючи з 1987 року, середньорічна температура весь час росте за рахунок, в тому числі, і таких м'яких, теплих зим з частими відлигами. До речі, після цих морозів нас чекає суттєве підвищення температури там до плюсових значень, плюс 3, плюс 5. Це вже в січні. Це вже от буквально через два дні. Да, Василь Васильович, ну, а в принципі, отакі холоди і отака от погода, є аномалією? Чи це просто зміна клімату? Це нормально. Мінус 15 в січні – це більш нормально, чим плюс 3, плюс 8. Але взагалі, в зв'язку з глобальним потеплінням, справа в тому, що клімат міняється циклічно, є цикли коливання клімату, але останніми роками він міняється дуже швидко, в 10 разів збільшилась інтенсивність кліматичних змін в зв'язку з антропогенним впливом, впливом людини, з підвищеним вмістом парникових газів, СО2. В тому числі. Ну, а наскільки це взагалі загрожує, я не знаю, і тому укладу життя, до якого ми звикли, взагалі, людському здоров'ю, якось це загрожує? Ну, зрозуміло, ви синоптик, можливо, не зовсім за адресою питання, але тим не менше. Я географ, більше гідролог, ну, вже і трошки синоптик, але хочу сказати, що, я не знаю, в принципі, зміни клімату, вони циклічні, але ці цикли надто вже зараз швидко проходять. Тобто ми можемо говорити, що найближчими роками, можливо, найближчими десятиліттями ми вже не будемо бачити зими як такої, до якої ми звикли, там зі снігом, із грою сніжки, снігові, сніговики і таке інше. Ну, температура, середньорічна температура зростає порівняно, ну, там на 1,5-2 градуси вище, ніж, наприклад, довоєнні роки. Але є дві точки зору. Згідно однієї точки зору, десь до 2050 року температура буде зростати, потім ми можемо говорити про, глобальне похолодання. Тобто все може бути. Клімат циклічний і він коливається. Знову ж таки, Паризька угода, яка зобов'язує країни зменшити викиди парникових газів і добитися того, щоб середньорічна температура не була збільшена більше, ніж на 2 градуси. Тому що після цього можуть початися невідворотні зміни. І, ну, зараз вже є рослини, тварини, які мігрують із своїх зон звичного перебування в зони більш комфортні для них по температурному режиму. Ну,
Деякі кажуть про кліматичних біженців, які можуть бути теж в зв'язку з змінами клімату, люди можуть покидати звичні свої території. Ну, скажу, що Україна розміщена в дуже вигідному положенні в зв'язку з цим, і, скоріш всього, до нас прийдуть. У нас погоди комфортні. Але зими, як такі, не зникнуть, я думаю, тому що деякі кажуть, у нас ананаси будуть там, не вийде, тому що взимку там, де ананаси, і, можливо, тропіки, колись через тисячоліття може вийде, бути. Так? У нас були льодовикові періоди, які покривали в тому числі і територію України. Так, до речі, льодовик, той останній, да, льодниковий період, зупинився льодник саме на території нинішнього міста Кам'янського, тобто це наша область. Ну, на території нашої області були і такі, такі погодні умови. Тобто клімат змінюється, і ці зміни ми відчуваємо, але потрібно, ну, по-перше, не допустити глобальних змін клімату, наскільки це можливо у нас, і адаптуватися до кліматичних змін. Це теж нагальне зараз, нагальне питання, нагальна проблема. Так, Василь Васильович, от якщо ми вже говоримо про зміну клімату, як таку, вона відбувається і постійно відбувається, це, як ви сказали, циклічний, в принципі, процес. А які чинники, от ви згадали антропогенний чинник, тобто це вплив людини, да? Загалом, які чинники впливають, і чи можна говорити, що один чинник впливає більше, інший менше, от про це хотілося по інтенсивністю найбільше людський чинник впливає, тому що циклічність циклічністю, ну, от то, що клімат почав різко змінюватися в зв'язку з саме викидами СО2 неконтрольованим, збільшенням парникових газів, від цього там танення льодовиків, підняття рівня світового океану, хоча це зараз поки що не видно, так не приймає такі катастрофічні масштаби, але все це змінюється в зв'язку з глобальним потеплінням, про яке всі кажуть. Так, ну а інші які чинники? Тобто, я не знаю, це можливо там, чи тільки головне людина, це заводи, які там викиди і таке інше. Ну, це таке... І циклічність клімату як такого, він змінюється, на зміну періодам теплих років приходить період періоди холодних років і таке інше. Якщо розглянути в клімат Землі в такому тисячолітньому розрізі, то були різні періоди. Були, що сніг випадав на квітучу пшеницю, були таке, що там полуниця достигала в лютому, в різні періоди були. Але зараз тенденція взагалі до збільшення середньорічних температур, причому набагато. Якщо ми дивимося останні роки, 15-й, 16-й, 17-й рік, 20-й рік був один із найтепліших років в Європі, в Україні в цілому, то середньорічна температура не збільшилась на 2,5 на 3 градуси. Багато це чи мало? Я вже не раз казав, 0,1 градуса – це плюс один день до теплого періоду. Тобто це місяць, майже плюс місяць до теплого періоду. За рахунок скорочення зимового періоду, весна у нас і так коротка, довге жарке літо, довга тепла осінь, от такі в нас зміни кліматичні. Тобто дати, якщо порівнювати клімат, взяти 50-річний період спостережень там з 1886 до 1937, до Другої світової війни, і після воєнні роки, то зима в нас скоротилась майже на місяць. Вона стала коротшою. І мінімальні температури взимку не стали такі високими. Якщо були такими низькими, вибачте, якщо були до воєнні роки там мінус 33-35, то зараз менше 30 температури не опускалась. І від того, і завдяки тому, що різкі зміни погодних умов, різкі зміни температурних режимів, середньомісячні температури теж стали набагато вищими взимку, і теплі, жарке літо, теж високі температури. Знову ж таки, відсутність опадів влітку, майже там нерівномірність цих опадів. За один дощ випадає місячна норма, потім весь період сухо. 2015 рік у нас був 77 днів період засухи. Тобто дощу не було там з липня до майже до листопада місяця. Тобто от, збільшення кількості посушливих явищ, кількості злив, таких екстремальних явищ, небезпечних явищ погоди, пов'язані саме з глобальним потеплінням. Василь Васильович, якщо повернутися до антропогенного чинника, про який ви сказали, тобто вплив людини на клімат, на природу, от ви згадали такий документ, як Паризька угода. Що це за документ взагалі? Документ, який передбачає зменшення викидів в атмосферу, країни, які його підписують, зобов'язуються зменшити викиди в атмосферу. Ну, знову ж таки, альтернативні джерела електроенергії, енергії взагалі. Тобто, по максимуму зменшити викиди парникових газів. Так, ну я так розумію, що далеко не всі країни до нього приєднались. Так, да, Сполучені Штати при Трампі не приєднались. Зараз один із указів Байдена, по-моєму, нововибраного президента, це підписати
Паризьку угоду. Ну, тобто це декларація, да, подивимося, це декларація. Як воно буде. Да, якщо завтра, всі країни декларація. Це підтримують, і я думаю, що це в наших силах стримати оцей ріст. Хоча він на природний ріст, на природну циклічність наклався антропогенний чинник і дуже різко. Ну, а в принципі, якщо, скажімо, така велика країна, як США, ну, мабуть, вона є найбільшим забруднювачем, чи одним з найбільших, Китай є, такі країни, інші країни, да, якщо вони приєднаються, то чи можна говорити, що цей процес такої глобальної, точніше, навіть не глобальної, а швидкої зміни клімату буде дещо призупинений? Я думаю, так, да, що це можна буде призупинити. Інакше б не було Паризької угоди. Ні, ну, документи – це така річ. Василь Васильович, більш глобальне таке питання. От багато доводиться чути і біля наукових якихось теорій, да, навколо такої теорії, як теорія глобального потепління. Да? Ви самі, от, коли чуєте це словосполучення, теорія глобального потепління, які у вас відчуття? Тобто це чисто науковий такий термін, чи те, що навколо нього є, да, там багато наклалось те, що називається такою попси, популярною культурою? Може бути і так, але для мене це реально, для мене глобальне потепління, я його бачу. Я його бачу в графіках температурних, я його бачу, якщо ми там будуємо хронологічні графіки росту температури, то я бачу реально, що температура росте, і для мене це видно. Тобто цей вислів глобальне потепління підтверджений натурними спостереженнями наших метеостанцій, в тому числі і даними спостережень інших метеостанцій. Ми бачимо, як зміщуються ізотерми літні, зимові, середніх температур, вони передвигаються на північ, тобто в південних широт стає тепліше. От ми зона лісостепу, ми там перші ознаки опустелювання, да, є, тому що температури високі, низька, невелика кількість опадів. І то для мене це не просто слова, їх видно. Для мене От взагалі, якщо ми дивимося якісь науково-популярні чи просто фантастичні фільми, бачимо, що це, в принципі, навіть може призвести до загибелі навіть людства. Чи вірите ви в такі моменти? Я думаю, що цього не буде, я надіюсь. Так, і ще про фантастичні теорії. От, скажімо, є такий відомий фільм, навіть як «Післязавтра», да, в якому говориться про те, що глобальне потепління може зрештою призвести до глобального похолодання. От стосовно глобального похолодання. Це може бути, я казав, що років через 50, там 100, може більше, ми можемо вдруг побачити, що середньорічні температури зменшуються. Знову ж таки, це буде вплив цього циклічності клімату, і якщо людству вдасться стримати викиди парникових газів, якщо вдасться винайти інші альтернативні джерела енергії, то все може бути. Ми можемо уповільнити хід, а потім оця циклічність, яка кожного там тисячоліття буває, ну, це, мабуть, не при нашій пам'яті вже. Так, тобто нам не слід чекати якогось льодового періоду. Так швидко ні, я думаю. Так, Василь Васильович, давайте перейдемо до більш таких практичних речей, да, оскільки ми в якісь фантастичні теорії вже переходимо, да, або говоримо про те, що буде там через тисячоліття. Ми цього не побачимо, зрозуміло, через те, що життя людини обмежене. От робота синоптиків. Те, чим ви займаєтесь кожен день, да? От чим ваші колеги займаєтеся, от що, як вона відбувається на практиці, як досліджуєте, що спостережуєте, тобто як це? Ну, почнемо з того, що на території Дніпропетровщини 9 метеостанцій, ну, бажано було би більше, але, ну, скільки є. На території України десь 168, було 186 до окупації Криму і захоплення Донецька і Луганська. На метеостанції кожні 3 години проводиться спостереження основних метеорологічних параметрів. Представте собі, в один і той же час люди по всій Україні виходять на метеомайданчик. Да, у нас є багато дистанційних приладів, автоматичних, напівавтоматичних, але такі атмосферні явища, там види, кількість хмарності, які теж фіксуються в наших книжках і таблицях, потрібна тільки людина. Тобто людина виходить на майданчик, збирає основні метеопараметри, записує в них в книжки і передаються ці інформації в центр обробки даних в український гідрометцентр і в обласні центри. Крім даних натурних спостережень, є дані супутників, є дані
інших. В нас в аерологічній станції Кривий Ріг проходить запуск радіозонда, який піднімається на висоту до 30 кілометрів і передає параметри по погодній температуру, вітер, атмосферний тиск, вологість. Передає. Ці дані теж оброблюються, йдуть міжнародний обмін даними в Москву і в Лондон, і оброблюються ці дані, теж потрібні. Є кліматичні карти, є синоптичні моделі, є регіональні, є глобальні моделі. І знову ж таки, є методики наших прогнозів. Тобто, обробляючи дані синоптичних карт, використовуючи математичні моделі, ну, звичайно, що природний процес важко втиснути в математичну модель, але ці моделі існують, і по різним моделям, користуючись ними і синоптичними картами, синоптик складає прогноз погоди. Прогноз складається на 1-2-3 доби. Це більш точний прогноз, який, до речі, справжність таких прогнозів більше 95%. Да, ну от ви сказали про такі речі, як кліматичні карти, як математичні моделі. Можливо, не для всіх там наших глядачів, і для мене, як для гуманітарія, зрозуміло, що це таке. От що це таке, власне? От це те, що можна побачити. Це з допомогою формул і, я не знаю, електронної системи відображення цих формул зроблено модель, як по себе поведе атмосфера в тій чи іншій ситуації. До закладаються всі параметри, поточні параметри, і тоді прослідковується розвиток синоптичних процесів на таких вже більш прийнятних для розуміння сервісах. Так, ну а взагалі, от синоптик, з вашого досвіду, це є складна взагалі робота? Тобто людина, яка в неї мотивація? От у вас, ну, свого часу, мабуть, якась була мотивація, щоб піти до цієї сфери, ну, працювати? По-перше, це віддані люди, це, ну, в нас кажуть так, хто попав в гідрометслужбу, той залишився там. Якщо людина працювала рік-два, пішла, якщо пропрацювала трохи більше, вона залишається в гідрометслужбі надовго. У нас є цілі покоління, які працюють в гідрометслужбі і одержують задоволення від своєї роботи. Звичайно, що непогано було б ще одержувати задоволення від винагороди за цю роботу. І ми бюджетники, тобто у нас зарплати мінімальні, але, слава Богу... Навіть мінімальні от зовсім? Ну, не зовсім мінімальні. Останні два роки зарплати трошки вищі. Але основне – це люди, ну, їм цікаво це, я думаю. В основному це так. Так, ще Василь Васильович, ви згадали, що у нас у регіоні знаходиться 9 метеостанцій. Де вони знаходяться, да? І от як вони безпосередньо виглядають, що це таке? 7 метеостанцій – це Губініха, Комісарівка, Синельникова, Лошкарівка, Нікополь, що я ще забув, Павлоград. 7 метеостанцій і 2 авіаметеостанції – це в аеропортах Кривий Ріг і Дніпро. Робота авіаметеостанції, крім спостережень, власне, за погодою, ведуться спостереження, прогнозування погодних умов для забезпечення безпеки польотів, зліт-посадка і на трасах польотів, а метеостанції, які ведуть спостереження чисто на майданчиках, вони для спостереження ведуться для галузі економіки, раніше ми говорили, для народного господарства, так зване. Тобто це метеомайданчик, який яка свободно проникає в вітер. І на ньому розміщені прилади. Прилади на всіх метеомайданчиках розміщені по одній тій ж схемі. Там сахарометричні будки, ожеледні станки, ділянки для спостережень за температурою ґрунту, ділянки для витяжних термометрів. Інші, ну, стоїть там ще флюгер, є вже тропосфера, є опедомір Третьякова, є ВОА, автоматичний прилад. Тобто це прилади, які розміщені однаково на кожній майданчику. Навіть будка, психрометричні будки, в яких розміщені термометри, і будки для самописів, температури і вологості, відкриваються на північ, щоб не коли в день, щоб сонячні промені не скоригували в неправильному напрямку, не підігріли термометри ті, які беруться відлік. Тобто своя специфіка. І люди в один і той же час, по одній і тій ж методиці, за одними і тими ж, ну, ідентичними приладами спостерігають за погодою. Тоді ці дані репрезентативні, тобто їх можна порівнювати. І навіть в умовах карантину метеослужба не знає локдаунів, сказав наш Микола Іванович, і він правий, тому що... Це кульбіда, так? Це кульбіда, так. Він сказав це так, і це правильно, тому що це вірно.
І це нормально для гідрометслужби, тому що дані з багаторічних спостережень не повинні перерватися. Якщо перервуться дані спостережень, тоді втрачається база багаторічних даних, і тоді станцію можна закривати, скажімо так, тому що дані не будуть вже... Чим більше даних багаторічних спостережень, тим на основі цих даних складаються і кліматичні огляди. Що таке клімат? Це та ж сама погода, тільки за більш довгий проміжок часу, там за 30-40 років. Тобто, і ми працюємо... Тобто це сукупність даних, сукупність тих прогнозів, що вже відбулося. І в основному це даних спостережень. Звичайно, якщо раптом припинять роботу синоптики, то знову ж таки не буде виходити прогноз, яким ми забезпечуємо всіх і мешканців міста, і області, і зацікавлені служби, і комунальні служби, і підприємства, які користуються нашими прогнозами. Багато підприємств користуються і поточною інформацією, там особливо в зимовий період, і температурою повітря, і середньою, і мінімальною, і напрямком, і швидкістю вітру, і кількість опадів. Тобто людей і підприємства цікавить і установлені не тільки прогноз погоди, а й поточна інформація. Якщо раптом ми припинимо спостереження, значить все. Так, тобто, Василь Васильович, я вірно розумію, що от зараз ми переживаємо локдаун, вже майже рік ми переживаємо карантин, він то більш жорсткий, то більш м'який. Тобто синоптики кожен день виходять на роботу. А гідрометслужба працює в звичному режимі. Так, ми стараємося максимально безпечно організувати безпечні умови праці, де це можливо переходити на дистанційну роботу, це можна робити. Але в основному гідрометслужба працює в звичному режимі. Так, і ще таке дуже важливе питання. Ви згадали про репрезентативність того, що відбувається на метеостанціях, тих досліджень, які там відбуваються. Але доводиться досить часто чути від багатьох людей, що прогнози синоптиків не збуваються. Тобто дорікають, що а навіщо ці взагалі прогнози потрібні, да? Якщо, от, скажімо, я заходжу на якийсь там сайт, не будемо називати, щоб колег, так би мовити, не підставляти, на який сайт, де показується прогноз погоди, показується дощ, насправді сонце в цей день. Чи там навпаки, показує сонце, у цей день там пішов сніг. Не знаю, чому так відбувається? Як ви реагуєте, власне, на таку критику з боку спільноти? По-перше, наші прогнози, прогнози ті, що я казав, на 1-2-3 доби, їх справжність достатньо велика. Це статистика, це не просто ми там орієнтуємося, що хтось сказав, там було сонце, ви казали, буде дощ, навпаки. Ми відводимо статистику. Якщо ми прогнозуємо якесь явище, і це явище зафіксували на нашій метеостанції, то воно справдилось. Якщо ми явище не прогнозували, його метеостанції не зафіксовували, то воно і не прогнозувалось, і не справдилось. Тому що там специфічна підрахунок процент справжності прогнозів. Це по-перше. По-друге, більше, ніж на 10 діб взагалі прогноз складати недоцільно, тому що велика мінливість атмосферних процесів, синоптична ситуація може змінюватися. Тобто 1-2-3 доби прогнози, вони справджуються, і це статистика. По-друге, заглядати на інші сайти, крім офіційного сайту Української гідрометслужби, я б не радив, тому що на деяких сайтах немає спеціалістів, немає синоптиків. У нас є база даних, у нас є люди, які професіонально про погоду, це сайт Українського гідрометцентру. Ні, звідкись вони ж дані ті беруть, не знаю, можливо, самі малюють, можливо. Є канали, на яких працюють синоптики, які теж знаходять в інтернеті багато синоптичних моделей, про які я казав. І якщо це людина-спеціаліст, вона вміє їх читати, вміє розпізнавати те, що там фіксується, тоді людина може складати прогноз, ті ж погоди на смартфоні і таке інше. Але, повторюсь, Український гідрометцентр – це професійно про погоду тільки у нас. Так, ви сказали, в принципі, про такий проміжок часу, як доба, 3 доби. Те, на що може орієнтуватись людина, коли заходить на ваш сайт офіційний і дивиться цей прогноз погоди. А взагалі, якщо у відсотковому значенні, от наскільки цей прогноз на добу, на 3 доби, до 3 діб, він збувається? Це 100%, 95%? Це 94-95%. Одну добу і трошки менша завчасність, тільки менша точність прогнозів на 2-3 добу. Так, і максимально ви сказали, це на 10 діб. Так, на 10 діб в усьому світі більше, ніж на 10 діб не прогнозується. Тобто там вже менше відсотковий показник? Там менше відсоток, і от прогноз погоди на 1-2-3 доби – це точний прогноз, на який можна орієнтуватися. Прогноз на 7
наступних діб – це консультація, консультативний прогноз. І ми завжди, коли публікуємо, коли говоримо про консультації, ми кажемо свої діяльності, радимо користуватися нашими 1-2-3 денними прогнозами. Консультація, вона дає загальні тенденції, загальне уявлення про очікувані погодні умови, а більш точні – прогноз на 1-2-3 роки. Так, от стосовно тенденції, стосовно проміжку часу. От якщо максимум 10 діб, да, ми з вами обговорили там і можливість глобального потепління, глобального похолодання, це такі глобальні речі. А от чи може синоптик, професійний синоптик, виходячи із оцього точного прогнозу на 1-3 доби і з тенденції на 10 діб, говорити про тенденцію на місяць, 2-3, яке буде літо, яке буде, якщо ми живемо літом, якою буде зима, виходячи з тих даних, яких дуже важко прогнозувати на такою завчасністю, тому що треба мати і багаторічний ряд спостережень, і чим більше, тим краще, як я вже казав. І ці прогнози зазвичай не справжуються, тому що я вже говорив, що велика мінливість синоптичних процесів. Український гідрометцентр прогнозує середньомісячну температуру і кількість опадів на місяць наперед. Але знову ж таки, середньомісячна температура і кількість опадів виражає тільки загальні тенденції. Та ж кількість опадів, особливо влітку, може випасти за один дощ. Та ж температура, яка прогнозується вище норми чи нижче норми, вона може бути в одну декаду холодніше, в другу тепліше, знову ж таки, відчутно тепліше. А в підсумку ми будемо мати середньомісячну температуру. Тобто середньомісячна температура і кількість опадів, вона дає таке загальне уявлення, яким очікувати прийдешній період. На сезон, на місяць, на сезон, на рік – це тільки народні синоптики роблять такі. От, до речі, на сам кінець нашої розмови я хотів поговорити саме про народних синоптиків, оскільки, ну, часто вони приходять і до журналістів, або навпаки, журналісти приходять до них і питають, якою буде зима, якою буде осінь, таке інше. Люди розповідають, да, от що... Ось літо буде таким, зима буде такою, да? От ваше ставлення до цих людей, до їх, ну, умовно кажучи, роботи? Я поважаю їх труд, я не знаю, чого їх називають народними, я не знаю їхніх методів, якими прогнозують, але я і мої колеги колись робили такі аналізи їхніх прогнозів, ні один прогноз не справжується. Я поважаю їх, але, вибачте, їхні прогнози... Але люди так звикли вірити люди у гороскопи, звикли. Вірити у прикмети, да. Вірити люди у приказки. Люди колись спостерігали за погодою, прив'язуючи ті чи інші погодні умови до тих чи інших релігійних свят, до якихось своїх пам'ятних дат. І говорили, от на Миколи то-то, значить на Івана буде то-то. А це не завжди справжується, тим більше ж ми вам казали, що людина надто вмішалась в природу, і ці народні прикмети, вони вже не справжуються. Народні синоптики, вони там, крім народних прикмет, їх ще якісь методи, але мені вони невідомі. Так, ну, Василь Васильович, будемо тоді вірити професійним синоптиків. Я вам дякую за цю розмову. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з Василем Гринчаком. На все добре.